Жителі Тячівської об'єднаної громади відтепер мають свій центр надання адміністративних послуг, участь у створенні якого взяли українські та шведські експерти. Відкриття такого закладу – це одне із важливих досягнень громади, багато з яких ще попереду, сказав перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ В'ячеслав Негода, який також був присутній на відкритті. Впровадження сучасних технологій, запровадження сучасних якісних послуг громадян, які можуть отримувати на тому рівні, який не гірше столичних чи обласних центрах. Це надзвичайно важливо. І приємно те, що ми сьогодні розпочинаємо, стартуємо в серії таких ЦНАПів, які будуть відкриватися по Україні. У Тячівському ЦНАПі можна отримати понад 60 адміністративних послуг, серед яких найпопулярніші – оформлення і видача паспортів громадянина України та для виїзду за кордон. Окрім того, послуги, які будуть надаватися нашим центром, це реєстраційні послуги, закордонні ID-паспорта, земельні питання, містобудування і архітектура, земельні питання, житло, квартирний облік, надання допомоги окремим категоріям громадян, підприємницька діяльність, ну та й такі інші. Допомогу в ремонті, облаштуванні приміщення та встановленні паспортного обладнання громаді надала програма «Юліт. Компонент 2. Початкова фаза». Проєкт, який спільно фінансується Європейським Союзом та його країнами-членами – Данією, Естонією, Німеччиною, Польщею та Швецією. Представники ЄС, які також були присутні на відкритті ЦНАПу, кажуть, що задоволені результатом. Ми вже давно сотрудничаємо з нашими друзями в Україні. І це наше сотрудничество і дуже просте. Ми хочемо, щоб Україна була сильна, свободна, независима, яка стане на своїх ногах, вона буде стояти на своїх ногах. Україна, яка створила всі условия для того, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу. Це те, що ми зараз робимо, проект, який реалізовує ЮЛІД спільно з Євросоюзом, який є по суті проектом, який має кількох донорів. І те, що ми сьогодні бачимо, є одним із результатів цієї співпраці. В рамках програми працівники центру пройшли спеціалізовані тренінги та підвищення кваліфікації, що дозволить споживачам отримувати якісніші послуги. Здесь, в Чачеві, проходило більше 20 чоловік ці тренінги. Тячівський міський голова наголосив, що відкриття таких закладів – вимога часу. І в першу чергу при його створенні враховували потреби населення громади. Це одне з основних, що влада має робити для своїх людей. Тут про прибутки мова не може бути. І ми таке питання ніколи не ставили і не будемо ставити. Це є святий обов'язок громади робити те, що по закону вона має робити. Обійшлося будівництво такого об'єкту недешево, але його користь громаді неоціненна. Номінально я кажу, що це є біля 1 200 000 400 обійшлося. Працівників буде працювати 7, але послуг можна робити набагато більше. Ми розглядуємо питання співпраці з пенсійним фондом, з фондом соцзахисту. Я думаю, що ми на слідуючий рік прийдемо до спільної думки, що це треба робити тут у ЦНАПі. І якщо ми відчуємо потребу громади робити ще й інші послуги, крім тих, які сьогодні тут надаються, ми однозначно будемо робити. Наближення послуг до людей та підвищення їхньої якості – одне з основних завдань реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади, яка впроваджується урядом України з 2014 року. Тячівська ОТГ скористалася інструментами реформи для забезпечення розвитку своєї території та створення комфортного середовища для життя кожного мешканця громади.